Абсолютно дипломатичний крок, який ми мусимо зробити на виконання мінських домовленостей для того, щоб кризу на сході ми далі вирішували мирним шляхом. Всі переконані, що поганий мир краще, ніж добра війна, але чомусь говорять про якісь обставини, що нібито він не буде працювати. Нам важливо зробити цей крок, щоб далі бойовики виконували ті умови, які прописані і в мінських домовленостях, і в цьому документі. А там прописані дуже вигідні для України умови. Проведення виборів за стандартами ОБСЄ, із допуском українських політичних партій, поновлення роботи українських телевізійних каналів, роззброєння бойовиків, відведення важкої техніки. Все це нам потрібно? Це надзвичайно потрібно Україні. Це фактично формат повернення контролю України над цими територіями. І це логічний дипломатичний крок. І тут аргументи, які спрацьовують, що, мовляв, ми в такий спосіб когось легалізовуємо, ну, як на мене, не є достатньо переконливе для того, щоб зараз цей крок не робити і давати підстави Російській Федерації для можливого наступу і подальшої ескалації цього конфлікту. Я нагадую, що закон про особливий статус формально нібито діє, а там навпаки в цих змінах ми говоримо про те, що ми призупиняємо дію цього закону аж до тих пір, поки не буде проведені ці вибори. Захід втомився від української проблеми. І якщо Україна зараз покаже, що вона не готова до якихось дипломатичних кроків, то ми можемо лишитися сам на сам сьогодні із Російською Федерацією. І ось цього ми не можемо допустити. Ми маємо використати всі можливості, аби дипломатичним шляхом, без загибелі людей, домогтися врегулювання цієї кризи.